Традиційно в цей день на Вознесенівському узвозі збираються учасники ліквідації аварії на ЧАЕС та сім'ї загиблих ліквідаторів. Наразі в Запоріжжі на обліку перебувають близько 2500 постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. У кожного з них своя історія та згадки про часи майже 40-річної давнини. Нас направили доставку транспорту на Чорнобиль водителям, а потім попав в Чорнобиль, Прип'ять. Брали город Прип'ять під охорону сигналізації. Пустий город, люди, бабушки, дедушки дуже поклонного віку, в квартирах самі, без води, без піші. Ми визивали скору і евакуювали їх. Павло Білан влітку 86-го керував опергрупою, яка супроводжувала до зруйнованого енергоблоку 7-тисячну армію військових будівельників. Основна задача – будівництво саркофага. Ну і ще й плюс. Тоді вахта була 14 діб. З мене починався експеримент. 35 діб я там віддав. У мене в підпорядкуванні в Чорнобилі було 5 офіцерів. Я був самий старший по віку, мені 35 було. Всі останні хлопці, царство їм небесне, були молодші, вже нікого немає. На додаток до державних соціальних гарантій сім'ї, які втратили годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, отримують матеріальну допомогу з міського бюджету. Наразі у Запоріжжі 202 таких родини. У квітні цього року вже була перша виплата по 1000 гривень. Другу заплановано здійснити у листопаді. До дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Це найбільша техногенна катастрофа. І сьогодні ми розуміємо, що не маємо певності, що наші вороги настільки є нелюдами, що можуть повторити це, тому що відбувається ядерний шантаж. І українське законодавство, і місцева влада робить все необхідне та можливе, щоб подвиг і героїчні дії, які вчинили ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції, не були забуті. Під час урочистостей пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника героям Чорнобиля. Подальше спілкування ліквідаторів продовжилось під час круглого столу в обласній бібліотеці, де були обговорені нагальні питання ядерної безпеки. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.